Вітаю вас в ефірі інформаційний підсумок останнього трудового дня тижня. Коротко про головне. 9 листопада – День української писемності та мови. У Тернополі відбувся 13-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Тернопіль завтра ярмаркуватиме. Першу хвилю епідемії на грип очікують в кінці листопада. Сьогодні день української писемності та мови. Чи дотримуються тернополяни правил написання? І чому на вивісках та оголошеннях безліч помилок і слів іншомовного походження? Дізнавалися наші кореспонденти. У Польщі називати заклади іншомовними словами забороняє закон. В Україні до найменування приватних установ вимог менше. Назви підприємств можуть використовуватися іноземні слова, але в цих назвах вони пишуться все рівно українськими літерами, застосовуючи українські розділові знаки. От. Це передбачено законом і такої заборони про те, щоб не називати підприємства з використанням іноземних слів, немає. Це, скажімо, широко пов'язано з назвами російською мовою, от, англійською мовою. Скажімо, у нас навіть в Тернополі беремо Grand Market, Supermarket, Mini Market, Auto House. Назва в статутних документах і реєстраційних документах пишеться українською мовою. Вже, скажімо, рекламу, хто яку собі напише, на якій мові і як, це вже питання, скажімо, власника. В Луцьку міську раду депутати внесли пропозицію навести порядок з вивісками магазинів і установ у власному місті. Очевидно, були прецеденти, коли були неграмотні, некультурні, можливо, чи невиправдані назви якихось установ. А це означає, що проблема є. Наталя Дащенко каже, чи не щодня з'являються нові технології і поняття, названі іншомовними словами. Тож використання такої лексики у сферах бізнесу чи культури – явище звичне. Та от, чи варто називати приватні заклади та організації по-іноземному? Пані Наталя зауважує, ідучи Тернополем, інколи можна й забути, що це місто українське, адже звідусіль вивіски з іншомовними словами. Дуже часто нині те, що є на вивісці, на афіші, має не тільки інформативне значення, виконує не тільки інформуючу роль, а має і рекламне значення. Реклама має на меті зачепити, знервувати, зацікавити, заінтригувати. І мені здається, що саме іншомовна лексика нині тому і використовується, бо хтось не розуміє, хтось розуміє з іншим значенням, хтось буде цікавитися, а що ж означає. І саме тому виглядає для людей, хто називає якісь установи, що і запозичені слова володіють таким потенціалом. Є назви, які приваблюють людей зазирнути у заклади. Наприклад, «Хмільне щастя», наприклад, «Файна хата», чи «Стара підкова», чи ресторани з назвами «Водограй», «День і ніч», «Галицький замок», «Зимовий сад». Це хороші українські назви, але при цьому є і такі, які, як кажу, назвали би їх претензійними. Наприклад, кают-компанія, наприклад, арт-авеню або етна-клаб. Хотіла б назвати таку кав'ярню під назвою «Чайков», яка в Тернополі є, і мені видається, що це якраз така назва «Крокодил». Я б назвала цю назву, тому що поєднується два слова «чай-кофі», «кофі» російською, не «кава», і претензія на вимовляння російських прізвищ з оглушенням до «ф». Українській мові це не властиво. Називаючи заклади, зазначає Наталя Дащенко, люди керуються фразою «як корабель назвеш, так він і попливе». Тому часто використовують слова з патетичним звучанням – «Мемфіс», «Вавилон», «Венера», «Афіна». Та глянувши на дошки оголошень, афіші та вивіски, ми виявили чимало помилок. Наприклад, «зніму квартиру для порядочних людей», «апостіль» замість «апостиль» пропускають у словах літери, не кажучи вже про пунктуаційні помилки. Та найчастіше трапляються вивіски під серія з двома буквами «С». Наталя Левківна каже, назви закладів мають бути правильними, адже впливають на естетичні смаки та культуру людей. У людини має бути мовний імунітет. І він формується з самого маличку, з того, як говорять батьки в сім'ї, як говорять рідні люди, вчителі в школі, люди на телебаченні, радіо, які книжки читає дитина. І відповідно, якщо сформована вже така певна грамотність, ці помилки людині дуже колять
вухо. Коли ж людина з самого маличку не є грамотна, а ми зараз бачимо, що рівень грамотності трішки понизився, відповідно, це дійсно впливає. І на продовження теми. Студенти та викладачі історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка організували свято, присвячене Дню писемності та постаті Нестора Літописця. На захід прийшли відомі громадські діячі та школярі, які змагалися у знаннях з юними істориками. Подробиці у сюжеті. Розпочалося святкування із показових лицарських боїв, які продемонстрували учасники клубу історичної реконструкції. Далі викладачі перевіряли знання студентів з історії України. Хто давав правильну відповідь на запитання, отримував сертифікат, який додає бали до екзамену з курсу історії України. А ще, аби поспілкуватися з тернопільськими студентами, з Києва приїхали громадські діячі, письменники, брати Віталій та Дмитро Капранови. Тернопіль – одне з небагатьох міст в Україні, яке реально святкує День української писемності. Ми цим щиро і приємно вражені, тому що ми їхали сюди просто зустрітися з студентами, а зустріли ціле свято. Приємно, що це святкується саме в такий неформальний, я б сказав, спосіб, не шляхом засідання на кафедрі. Молодим історикам брати Капранове прочитали лекцію на тему 50-річчя Карибської кризи та презентували власне видання «Кузькіна мать». Наш курс відвідав презентацію книги братів. Це було надзвичайно цікаво, адже ми історики. Ця лекція дійсно була для нас цікавою, тому що вони пропонують нам своєрідний і незаангажований погляд на історію. Ми мали змогу задати їм різні питання і дізнатися їхню точку зору з цього приводу. Також на факультеті організували виставку художніх фотографій студентів і викладачів, експозицію картин студентки Марії Яремчук та виставку стародруків. У нас дуже багато цікавих старовинних видань, літописи є, є наукові розробки. І ця виставка дозволила студентам доторкнутися до історії, полистати книжки старовинні, потримати їх в руках, які не завжди можна отримати навіть, напевно, і в бібліотеці, бо це є спецхран. І у нас ця виставка носить тематичний характер, вона присвячена Київській Русі, і студенти, вивчаючи на першому курсі період Київської Русі, тепер мають можливість ще і полистати першоджерела. А ще відбулася вікторина з історії України між першокурсниками та 11-класниками Тернопільської школи-ліцею номер 6. Змагалися близько 60 учасників. Цікавіше, що сильніше, історичний профільний клас чи перший курс? Напевно, це будуть запитання, відповідь, хто швидше, хто розумніший. Молоді господині частували учасників заходу такою їжею, яку смакували ще за часів Київської Русі. Це була кухня Київської Русі за часів Нестора. І я думаю, що всі сьогодні були задоволені, особливо на найяскравіше, напевно, були представлені продукти з українського національного продукту. Сала. І також, я думаю, що особливістю це була наша, напевно, брага монастирська. Самі ж юнаки та дівчата з радістю долучаються до таких свят. Кажуть, саме такі заходи роблять студентські роки незабутніми. Наша група магістрів, ми відповідали більшості за організацію, таким чином там мої колеги сидять в журі за проведення, ми допомагали також викладачам проведення цього свята. Це дуже цікаво, дуже весело і дещо розбавляє такими кольоровими фарбами наші будні студентські. Цей захід започаткований цього року вперше, але я думаю, що на майбутнє він буде проводитися дуже регулярно, оскільки студенти самі вже візьмуть ініціативу, бо вони доклалися до цього дуже багато. Сьогодні у День української писемності розпочався 13-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Його заснував український меценат Петро Яцик у травні 2001-го. Конкурс проводять щорічно за підтримки Ліги українських меценатів. У Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка відбулося урочисте відкриття заходу. У конкурсі знавців української мови може взяти участь кожен учень початкової, середньої, старшої школи, студенти профтехучилищ і вишів. Він проходить у 4 етапи – шкільний, районний, обласний, всеукраїнський. Переможці отримують диплом і цінні призи. Щороку діти показують все вищий рівень знань, каже заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Оксана Піхурко. Якщо спочатку треба було десь працювати трошечки психологом, психоаналітиком з дітьми початкової школи, які боялися цього конкурсу, переживали, то зараз ми бачимо щораз більше впевненості в собі. І діти справді талановиті, багато, мушу сказати, є таких з філологічними схильностями.
українській гімназії вже традиційно відбувається урочисте відкриття конкурсу. Цей заклад має давню історію. Тут навчалися видатні діячі і патріоти, які боролися за незалежність своєї країни і визнання рідної мови. Цей конкурс є важливий не тільки для гімназії, а для всіх нас, українців. Тому що ми повинні, ми мусимо, ми змушені через покоління, через всі покоління, через цю історію, яку ми маємо. Ось мова – це те, що буде з'єднувати всіх через віки. І нам її треба вчити, треба її шліфувати, треба один другого поправляти, щоб вона в нас була, ну, хотілося б, бездоганною. Учасники конкурсу мають пройти завдання на знання рідної мови і творче. Охочих випробувати себе у шкільному етапі конкурсу в українській гімназії 80 учнів. Для мене дуже важливо брати участь у цьому конкурсі, але зараз дуже складне питання в нашій країні про мову. І я вважаю, що мова – це душа народу, і без неї просто загине наша нація. Знання рідної мови – не лише патріотизм, але й обов'язок кожного. Зробити життя обдарованих дітей цікавим, а також дати шанс тим юнакам і дівчатам, які ніколи не вірили, що вони талановиті. Завдання нестандартної гуманітарної олімпіади для учнів 8 класів, яку провів міський учнівський парламент спільно з Тернопільським комунальним методичним центром науково-освітніх інновацій та моніторингу. На альтернативній олімпіаді побувала наша знімальна група. Найчастіше свій талант закопують у грошах, вислів Олександра Перлюка. А вік восьмикласників такий, де мотивація відіграє важливу роль, і час, коли ще можна відновити інтерес учнів до навчання і не перетворити їх на меркантильних особистостей, каже директор Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Микола Николин. 115 учасників олімпіади отримали завдання логічного характеру. Переважно усі вони на тему дружби. Учні висловлювались про дружбу народів, окремих історичних постатей, літературних героїв, частин мови і навіть розділових знаків. Під час олімпіади учасники проявляли себе в нестандартних ситуаціях і все проходило у спокійній обстановці. Дуже часто на олімпіаді це конкуренція, це боротьба за перші місця. І це для дітей дуже гнітюча обстановка. Ну от по самій перерві ви бачите, що наші діти почувають себе абсолютно розкуто, хоча на початку їм все-таки довелося вистояти в невеликій черзі під час реєстрації, бо їм було дуже багато. І мені здається, це головне досягнення цієї альтернативної олімпіади. Відповіді були і очікуваними, і неочікуваними. Окремі відповіді були цікавими. Нам би, звичайно, ну, дорослим завжди хотілося максимальної досконалості. Так поки що не виходить. Але навіть от по окремих коментарях, які керівники роблять, відчувається, що нам важко стриматися від того, щоб не прокоментувати якусь оригінальну ідею, підтримати ту дитину, яка висловлює таку ідею. І тому це і є свято обдарованості. Ця олімпіада для нас свято і водночас перевірка не лише знань, а й індивідуальних здібностей, кажуть учні шкіл Тернополя. Ну, мені було цікаво перевірити свої знання, адже коли ти йдеш на якусь олімпіаду, наприклад, мова і література, ти зосереджений тільки на цьому і не переключаєшся на якісь інші предмети. А тут ти вже дійсно показуєш знання, які ти знаєш, що ти вмієш. Тут ти не можеш підготуватись нічого, адже це твій життєвий досвід. І мені дуже сподобалось те, що у цьому конкурсі були не тільки питання, наприклад, там з предмету певного, а якісь такі, ну, допитливі, що ти маєш бути цікавитись цим, що є навкруги. Запитання були нелегкі, та мені здалося дуже цікавим, і тому я захотів брати у цьому участь добровільно. Я сам хотів попасти сюди. Я вважаю, що це дуже цікавий конкурс, і тут потрібно справді знати, де про що питають. Ідея олімпіади для обдарованих учнів належить членам учнівського парламенту «Назнага». Наша роль як учнівського парламенту – це засідання в основному в комісіях і допомога в різних організаційних питаннях, зокрема в реєстрації учнів, також у фіксуванні балів. Під час альтернативної олімпіади переможених немає. Усі восьмикласники відзначені за свої вміння і талант та отримали сертифікат учасників нестандартної олімпіади.
9 листопада – День преподобного Нестора Літописця. Голова обласної ради Олексій Кайда та міський голова Тернополя Сергій Надал привітали високопреосвященнішого Нестора, архієпископа Тернопільського, Кременецького і Бучицького, Української православної церкви Київського патріархату з іменинами. 9 листопада відзначають 140-річчя від дня народження видатного поета, прозаїка, художника, громадсько-культурного діяча, нашого земляка Богдана Лепкого. З Тернопільської школи номер 14 імені Богдана Лепкого – репортаж наших кореспондентів. Тернопільська загальноосвітня школа номер 14 з гордістю носить ім'я Богдана Лепкого понад 20 років. За цей час у навчальному закладі створено кімнату-музей поету, а кожного року у дні його народження тут проводять лепківські тижні. Щороку тиждень, який розпочинається конкурсом виразного читання поезії Богдана Лепкого, конкурсом газет, конкурсом робіт і не тільки мистецької тематики, а діти пишуть свої вірші, які присвячують Богдану Лепкому, старшокласники наукові роботи, трактати, реферати. Наступне – це у нас, звичайно, літературно-музичні композиції. Дуже часто ми проводимо літературно-музичні конференції. Богдан Лепкий народився 1872 року в селі Криголець Гусятинського району, нині Тернопільська область, у родині священика. Творча спадщина Лепкого становить понад 80 власних книг. У тому числі цикл романів Мазепа, повісті, оповідання, казки, спогади, переклади, літературознавчі критичні нариси, статті літературного та мистецького спрямування. Він також є автором низки поетичних збірок. У нас сьогодні велике свято. І не просто сьогодні, а це тиждень присвячений видатному письменникові Богдану Лепкові. Богдан Лепкий – це глиба на галицькому ґрунті, як назвав його Іван Франко. І звичайно, що в радянські часи не могли цю глибу не тільки бачити, а навіть забороняти. І було за що. Участь у святковому концерті взяли вчителі та учні різного віку. Катерина Макосій – екскурсовод у кімнаті музеї імені Богдана Лепкого. Дівчина досліджувала творчість письменника та зазначає, що він – цікава особистість. Дуже шкода, що наша програма вела його дуже коротко. І, наприклад, у 10 класі учні вивчають його так дуже мало, так само, як Щоголева і інших поетів. Тобто це приблизно так урока, може, навіть півуроку. А на мою думку, він заслуговує навіть вивчати так само, як і Івана Франка, і Тараса Шевченка, майже півсеместру, тому що коли я виступаю, приймаю участь у міських конкурсах патріотичних віршів, я завжди вибираю тільки поезії Богдана Лепкого, тому що вони настільки пройняті духом оцей дійсно патріотизму за волю України, і вони настільки дуже гарні. Катерина Макосій переконана, що твори Лепкого розвивають патріотичність та любов до України. Улюбленою поезією дівчина поділилася із нашою знімальною групою. Я бачив сон. Дими, кістки, вугілля, на згарищі голодний виє пес. Кругом пустир, полин, бур'ян, трізілля там, де росли пшениця і овес. Мов тіні. Люди блудять, мов з похмілля, безсилі й кволі, грому ждуть з небес, і смерти кличуть, і страшного суду за злочин проти Бога й проти люду. Олег Тернопільський каже, що творчість Лепкого має і практичне значення. У його творах настанови для виховання сучасної патріотичної інтелігенції. Ярмарок вакансій 24 листопада в Українському домі «Перемога» організовує Тернопільський обласний молодіжний центр праці за підтримки управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації. Які вакансії пропонуватимуть – дивіться далі. Альтернативну форму пошуку роботи для молоді пропонує молодіжний центр праці. Вони організовують проект «День успіху», під час якого на ярмарку роботодавці пропонуватимуть вакансії, а шукачі роботи – свої таланти.
Зустрічатимуться вони не в кабінетах, а спілкуватимуться безпосередньо між собою, що, на думку організаторів ярмарку, допоможе молоді швидше знайти своє робоче місце. Можуть ознайомитися з кар'єрними можливостями, які вони пропонують, залишити своє резюме, записатися на співбесіду і таким чином зробити перший крок для свого працевлаштування. З іншого боку, роботодавці зможуть краще підібрати потенційних працівників, поспілкуватися з молоддю і, можливо, навіть переглянути свою кадрову політику. На ярмарок можуть приходити усі бажаючі віком від 16 до 35 років. Заявку про підбір кадрів за допомогою молодіжного центру праці вже подали заклади громадського харчування, видавництва, сільськогосподарські підприємства, мережі супермаркетів. У цьому році вдруге ми проводимо, сприяємо організації такого проекту. Перший – це в квітні день кар'єри відбувався, і сьогодні день успіху. Результативність, хочеться сказати, є в тому, що якщо в квітні взяли близько тисячі людей участь в такому заході, у нас мало заходів, коли приходить так багато людей. Тобто дійсно була велика кількість молоді, яка намагалася знайти собі роботу. В цьому заході теж планується велика кількість учасників. Також у День успіху креативні майстри з розпису скла, образотворчого мистецтва, художньої фотографії, хореографії даватимуть майстер-класи, а успішні бізнесмени проводитимуть тренінги. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян затвердив виробничий календар підприємств, установ та організацій області в умовах 8-годинного робочого дня на 2013 рік, який передбачає 251 робочий день і 114 вихідних. Ярмарок сільськогосподарської продукції відбудеться у суботу, 10 листопада. Таке розпорядження видав голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Торговиця розпочнеться о 9 годині ранку і проходитиме традиційно на чотирьох масивах – Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру і Дружби, на вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, а також на вулиці Леся Курбаса на майданчику ринку Галицький. Визвана проведення ярмарку тим, що дуже багато продукції було продано на попередній ярмарці на майже на 5 мільйонів гривень. Це ще ніколи в цьому році ми не продавали. І все, що вивозили, майже все розкупили. Голова адміністрації Валентина Шовпняв прийняв рішення, що треба провести ярмарку знову ж таки через 2 тижні, тому що ми ще забезпечили попиту міського населення у продуктах харчування на зиму. І ми знову ж таки проводимо ярмарок. Ціни будуть, я вже сказав, такі ж не вищі, як на минулій ярмарці. А це показник того, що розкупили всю продукцію. Я вже сказав, майже на 5 мільйонів гривень. От, для прикладу, я кажу, що тільки на східному масиві на Лесі Українки тільки одного цукру було продано більше 50 тонн. Першу хвилю епідемії на грип очікують в кінці листопада, тому ще актуально зробити щеплення, кажуть лікарі, продовжує Олена Герасименко. Приклад для наслідування показав міський голова Тернополя Сергій Надал. Він у присутності журналістів щепився від грипу. Цьогоріч з міського бюджету виділили кошти на вакцинацію медичних працівників. Загалом лікарі рекомендують убезпечити себе від грипу дітям, особам похилого віку та людям із хронічними недугами. Пневмонії – найчастіші ускладнення після грипу. В зв'язку з тим, що ці два віруси будуть циркулювати і вже циркулюють, то йде мова про те, що буде процес епідемічний більш інтенсивний. Тому що буде і сумарна дія, і через це можлива більша кількість хворих, ускладнень, на жаль, летальних випадків. Це ми маємо ще час для того, щоб провести щеплення і інші заходи зробити. З початку жовтня у Тернополі захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції майже 6 тисяч жителів. Серед них один випадок грипу Б. Щеплення від грипу можна зробити у будь-якій поліклініці. На підприємства та установи виїжджає бригада фельдшерів. В середньому вакцина коштує 80 гривень. При цьому дуже важливо пам'ятати про збереження температурного режиму, адже якщо він порушений, нема гарантії успішного щеплення. Вакцини потребують певних умов зберігання, тому не кожна аптека береться транспортувати їх, тому що транспортування – це теж тільки холодові умови, там відповідний температурний режим.
Ми забезпечуємо сумками-холодильниками. Ті, хто у нас бере по перерахунку, ми даємо сумки-холодильники, для того, щоб ви могли дотранспортувати до лікувального закладу. Вірус найшвидше розповсюджується у місцях масового скупчення людей. Тому варто уникати масових заходів, проводити належну дезінфекцію у приміщеннях і транспорті. Бережіть себе і гарного вам відпочинку у вихідні. На все добре!